Їхня робота філігранна рідкісна. В Україні всього 200 майстрів з ремонту медичної техніки. Але з середини липня люди не отримують зароблених грошей. Медзаклади справно виписують квитанції на оплату послуг. Проте ці гроші – лише 1% фінансових витрат ремонтників. Затримує виплати Державна казначейська служба, кажуть майстри. Там же про деякі борги взагалі вперше чують. Репортаж Віталія Захарова. Робота за спасибі. Майстру з ремонту медтехніки із Полтави Сергію із середини літа не виплатили ані копійки. Притому фахівцеві щодня доводиться лагодити давно зношені рентгенапарати і за свої гроші їздити і на Кіровоградщину, і на Черкащину. Працюємо практично в холосту. Їсти хочеться, жити хочеться, потрібно, щоб були якісь кошти. Директор підприємства підтверджує, унікальна установа, яка обслуговує понад 500 медзакладів, потрапила у фінансовий колапс. Адже від казначейства досі не отримала 150 тисяч гривень за ремонтні послуги. В серпні, вересні, жовтні місяці не надійшло жодної копійки за виконання роботи. На рахунку фірми на сьогоднішній день 78 гривень. На відсутність грошей на зарплати та запчастини до медтехніки скаржаться також херсонські та сумські майстри. І наголошують, перераховані від лікарень кошти мізер, адже складають лише 1% від фінансових витрат медустанов. Больниці підписують наряди, відносять казначейство, отримують відмітку, що прийняти на оплату, просто відсутнє грошей на розрахованих рахунках казначейства. Зараз, коли ми не можемо забезпечити запаси запчастей, ми не можемо виконувати ці срочні роботи. На запит фактів у казначейській службі відповідають, про борг 170 тисяч перед херсонськими майстрами нічого не знають. Сумські фахівці отримають понад 300 тисяч, тобто всю суму. А от полтавчанам обіцяють дати 90 зі 150 тисяч боргу. Та коли саме дадуть гроші, у листі ні слова. Тож фахівці змушені поневірятися без зарплати. Але відмовитися від замовлень не дозволяє совість. Ризик надзвичайний. Тому що, я сказав вже, за кожним апаратом стоїть конкретна людина, хвора людина, яка потребує медичну допомогу. Віталій Захаров, Юрій Грядовкін, «Факти ICTV».